Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі Асечко Добрий, із відео цікавим, яке присвячено тому, що вали приводу рушек дверей десанту виявляються не зовсім взаємозамінні. Так, ми з'ясували наступним чином. Обламався ось цей старенький вал, бачимо, що він бачив трохи тяжкої долі, так, в своєму житті. Його тут вже і палили, і гнив він, і я... Ну от зовсім не можу зрозуміти, нащо вони їх роблять порожніми. Тут, до речі, всередині я бачу різьбу. Нащо тут порожнина, нащо тут різьба, я не уявляю. На тих валах, які я відправив на реставрацію і на виготовлення дублікатів, я сказав, щоб вони не робили цих порожнин. Чому? Ну, тому що, дивіться, отвір там глухий. Працює воно ось таким чином. Тобто глухий отвір, і тут воно... Так чи інакше, ну вони зварюванням люблять фіксувати. Я люто ненавиджу тут зварювати, бо воно у нас псує метал так чи інакше, через що вони потім обламуються, так, як можемо бачити. Відповідно, я зараз буду пробувати контрувати в інший спосіб. До речі, інший спосіб реалізовано ось тут. І реалізовано його подібно до того, як я попросив зробити на дублікатах. На дублікатах я попросив оцей носик подовжити на 5 мм і зробити в ньому отвір під шплінтування. Єдине, що вони шплінтують із гайкою наскрізь. Так? Де? А, це не та гайка. Де та гайка? О, ось ця гайка. Тобто вони... В цій версії шплінтують наскрізь разом із гайкою, відповідно, в єдиному положенні, так? Ну, і це, скажімо так, має право на життя, але я з урахуванням наших реалій роботи все ж таки планую ставити звичайну гайку, звичайну нам всім, і просто перед нею потім шплінтувати. Просто банально, щоб вона не вилазила. В тому є свої плюси, є свої мінуси. Але я спробую зробити так. Чому? Ну, тому що я вважаю так найкраще. Найкраще. Але відео, власне, про що? Дивіться. От я дістав цей вал. Ось цей вал я дістав. Там, до речі, через любителів зварювати гумка погоріла. Так? Отам втулочка гумова, вона погоріла. От, дістав я цей вал обламаний. Взяв вал, який вчора отримав у подарунок від позитивного і дієвого небайдужого українофіла. От сюди треба буде гумові кільця поставити, яких у мене зараз, на жаль, немає. Треба комплекс собі, до речі, організувати для роботи. Щось я підрослабився із тим. І цей вал у нас туди... не стає. Тобто у нього проходить шлицева частина і все. Далі конструкція, геометрія не пускає мене туди запхатися. Не пускає там пару міліметрів. Пару міліметрів. Тут все у нас зварене, сусільне, нічого ніде не демонтується. І тут ні під жодним іншим кутом воно не заходить. Зокрема, зараз я з іншого боку ще покажу, що, чому і як у нас не хоче заходити. Ось. Отак би воно мало у нас робити, але з іншого боку. А воно не робить. Які можливі рішення? В принципі, вони всі вандальні. Вони всі такі, які я дуже не люблю. Це або напильником роздовбувати посадковий отвір, або знімати трішечки ось цього бортика. В принципі, з урахуванням наших реалій роботи і життя, я думаю, що, скоріш за все, ми знімемо трішечки бортика на валу. Бо вали ми можемо виготовляти і міняти, а двері ми коли роздовбаємо, то ми їх назад не стулимо, так? Відповідно, значить, зараз підітремо трохи болгаркою. Мілукі!
і запхаємо туди. Зберемо, воно попрацює пару днів, потім розберемо, поставимо гумові кільця з набору, який я настараю найближчим часом або коштом волонтерів, або власним. Так, вже там подивимося, як буде. І ще треба зняти окремо відео, там є цікава машина, на якій через неправильно встановлені руків'я вилітає, ну як він називається, оцей елемент замка просто вилітає. Тобто за здорового, правильного розміщення ручок ми не можемо його витягнути. А там він, тобто ми граємося, шморгаємо, як завгодно, а там він просто випадає на землю. Чому правильно? Тому що неправильно на шлицях встановлені ручки. Про це буде окреме відео, а поки що майте на увазі. Це те, з чим ви можете стикнутися, і от, зокрема, це видно, коли ми прикладаємо вали один до одного. Ну, тобто, бачимо, так, що ми можемо собі дозволити стерти тут бортик, бо на тій версії, що тут була, він, в принципі, не передбачений, так? Тобто, ми не погіршимо конструкцію відносно тієї, яку мали. А правило номер один ремонту техніки взагалі і броньованої, зокрема, яке? Правильно, те саме, що у лікаря. Не нашкодь. І прикол нашої роботи з нашою технікою в тому, що часто, що би ти не робив, ну ти не можеш нашкодити, бо просто банально нерідко гірше нема куди. Тому ти експериментуєш, ріжеш, зварюєш, імпровізуєш, бо гірше все одно не буде, а буде тільки краще. Дякую за допомогу, дякую за ці подаруночки. Потім ще відео присвячу оцій от втулості на кульках, що працює, теж цікава штука. Боремо і поборемо.